Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про збільшувальні прилади – лупа, мікроскоп. Як розглянути внутрішню будову рослини? Можна розрізати стебло квасолі на декілька частин і кожну частину розглядати окремо. Але неозброєним оком мало що можна побачити. Внутрішня частина рослини здається суцільною соковитою масою. Тому внутрішню будову рослин вивчають за допомогою збільшувальних приладів. Сьогодні ми розглянемо, за допомогою яких приладів вивчають клітини, що таке лупа, що таке світловий і електронний мікроскоп. Лупа – найпростіший збільшувальний прилад. Головна частина лупи – збільшувальне скло. Воно опукле з двох боків, тому його називають двоопуклим склом. Щоб зручніше було користуватися лупою, навколо збільшувального скла зробили обідок, до якого прикріплюється ручка. За ручку можна тримати лупу і підносити її до предмета на таку відстань, на якій краще можна розглянути. Такі прості лупи називаються ручними лупами. Вони, звичайно, збільшують у 3-5 разів. Тобто лупа складається з збільшувального скла, ручки та оправи. Складніші лупи – штативні. Вони мають підставку штатив, на якому знаходиться збільшувальне скло лупа. За допомогою гвинта можна опускати і піднімати лупу на потрібну висоту. Предмет, що його мають розглядати, кладуть на предметний столик. Під предметним столиком є дзеркальце, за допомогою якого можна спрямувати світло на розглядувальний предмет, щоб краще його освітити. Розглядаючи предмети, лупу опускають настільки, щоб предмет було добре видно. Штативна лупа дає збільшення в 10-25 разів. Крізь неї можна розглядати клітини зеленого томату, клітини яблука, клітини кавуна. Якщо взяти скибочку стиглого кавуна і розглянути її неозброєним оком, ми легко побачимо дрібні, блискучі крупинки чи пухирці. Покладемо скибочку на скло і розглянемо її за допомогою ручної або штативної лупи. Тепер ясно бачимо, що червона м'якоть кавуна складається з маленьких пухирців. Ці пухирці називаються клітинами. Мікроскоп. Від грецької мови «мікрос» – «малий» і «скопіо» – «розглядаю». Це складний прилад з кількома збільшувальними скельцями. Давайте розглянемо мікроскоп за допомогою таблиці. Натисніть відео на паузу і накресліть таблицю. Отже, мікроскоп складається з окуляра, тубуса, великого, малого гвинта, штативу, що складає корпус, об'єктиву, предметного столика, отвору у предметному столику та дзеркальця. Тубус. Тубус-трубка, в яку вставлене збільшувальне скло. Окуляр. Окуляр міститься у верхньому кінці тубуса, складається з оправи і двох збільшувальних лінз. Об'єктиви. Об'єктиви містяться в нижньому кінці тубуса, складається з оправи і кількох збільшувальних скелець. Штатив. До нього прикріплюється тубус, який можна за допомогою гвинтів піднімати і опускати. До штатива також прикріплений предметний столик, у центрі якого є отвір, під ним дзеркало. Макрогвинт. Мікрогвинт. Гвинти змінюють відстань від лінз до об'єкта, забезпечують чітке зображення. Предметний столик. На предметному столику розміщують препарати на предметному склі. Дзеркало. Дзеркало фокусує світло на об'єкт дослідження через діафрагму. Принцип роботи світлового мікроскопа – хід світлових променів. Світлові промені потрапляють на дзеркало, потім на предметний столик – отвір, потім на об'єкт дослідження, після чого на систему лінз об'єктива.
лінзи окуляра та око. Сучасний електронний мікроскоп. Електронні мікроскопи – дуже складні прилади. Їх встановлюють у спеціальних лабораторіях. Вони дають збільшення у тисячі разів. За допомогою електронного мікроскопа можна побачити тонку будову клітини. Більш сучасними є сучасні сканувальні мікроскопи. Дайте відповідь на запитання. Чому для вивчення дуже малих об'єктів, живих організмів або космічних тіл, що перебувають на великій відстані від Землі, застосовують оптичні збільшувальні прилади? У чому різниця у використанні цих збільшувальних приладів? Домашнє завдання – опрацювати параграф 6, дати письмову відповідь на запитання. До побачення!